Другий етап медичної реформи буде продовжуватись. Законопроекти щодо його відстрочення не буде. Ми перераховуємо тарифи НСЗУ в даний момент. Там дійсно були помилки, дійсно були невірні розрахунки вартості певних видів і певних пакетів медичних послуг. Багато з них занижені. Тобто, наприклад, там інфарктний пакет коштує за існуючим тарифом 16 тисяч гривень, по факту це більше 30 тисяч гривень. Тобто це треба перерахувати і це треба оплачувати, тому що цих коштів не вистачає для покриття витрат там інфарктної, середньої інфарктної операції. Це один з прикладів, насправді таких прикладів доволі багато. Ці помилки зараз необхідно виправити, ми це робимо. І взагалі оця реформа медична, вона має бути. Ми хочемо змін в медичній галузі, ми хочемо, щоб медична галузь була кращою, якіснішою, ближчою до людей, але від реформи мають виграти, я буду казати цю фразу, і пацієнт, і медичний працівник. Коли пацієнт не розуміє, як він виграв, коли медичний працівник переживає, що він втратить роботу, або що йому недостатньо оплатять коштів за ту роботу, яку він робить, це не реформа, це помилки, їх треба визнавати.